Всем привет, группа aco22, 8 неділя, перший день. Сьогодні подивимось, куди рефакторинг зробимо. Я думаю, виведемо велику майн-карту, що ми прийшли, що ми не прийшли. І, в принципі, так само виведемо теми, які б бажано в майбутньому розглянути. Ну, або ми будемо вже їх на профі розглядати, або якщо до профу буде час, будемо розглядати самостійно з якоюсь підтримкою. Так, перш за все, зараз розглянемо код. Так, у мене є репозиторій. Да, Антон ось мені вчора скидав код. Окей. Примарк. Так, перше, що я от бачу, бажано в кожен свій проект вкладати такий файл, називається він gitignore. Gitignore відповідає за те, там можна написати файли, які ми не будемо комітити і не будемо пушити. Це такі файли, як .id, це такі файли, як, наприклад, EML файли, якісь конфігураційні, ну, конфігураційні файли, які специфічні для вашої системи, для вашої ідеєшки. Ну, їх, наприклад, не потрібно вкладати, і тому ми їх, наприклад, пишемо. Бо в мене оце буде вже на моєму комп'ютері друге, да? EML так само буде друге. Тому пишемо git ignore file. Давайте прямо тут так вводити. Git ignore Це не проект, який повинен бути? Да. Да, так само в руті, там де оце перша папка, це основний проект, там має бути git ignore файл. EML ID, ну і всякого такого, коротше, такого роду файла. Ідемо далі. Так, login form. Часто ми називаємо такі файли, якщо ми говоримо про HTML, CSS. Ну, можна і так називати, але часто ми використовуємо HTML, CSS, JS. По-різному використовуємо, буває HTML, ми називаємось так от. Це не принципово, в залежності дивіться, як вас називають на проєкті. Якщо ви попадаєте на проєкт, там Camel Case, Snake Case, чи старайтеся слідувати тому принципу. І просто, якби, вам хочеться сказати, що якщо ви щось називаєте, то старайтеся оцю назву, ну, протягувати всюди. Ну, зазвичай, як це можна побачити, можна, якщо ви заходите на якісь сторінки, да, можна побачити там імена. Ну, і часто я буваю, зауважую ось таке от ім'я. Через якби snake case, але через там дефіс. Пішли далі. Дивимося login form. Так, перше, що я бачу. Бачите, ось такі от речі. Ти зараз витягуєш десь сайт. Для тесту, коли ти пишеш тест якийсь проект, це підходить, тобто ніяких проблем немає, коли ти витягуєш щось так. Ну, наприклад, для продакшену, коли в тебе, наприклад, тут посилання помінялось, да? А ти використовуєш якусь специфічну версію, і весь час ця версія підтягувалася з інтернету, да? Другий мінус, який може бути, там, повільне з'єднання, десь 5-6. Тому ці файли треба викачувати і локально в себе їх, ну, в себе... Ми робили так і так, як просто там... Да, так, коротше, і так для тесту так підходить. Ну, якщо ми говоримо про продакшн, такі варіанти приходять, треба мати в себе локально тримати. Йдемо далі. Тепер тут ми ініціалізуємо два скрипта. Index.js і PageController. Так? Mm-hmm. Так, тепер дивимося. Заходимо в Index.js і PageController. Тримайся одного, якщо тут індекс називається, то libraries, тримайся якогось одного найменування. Ну, щоб тут libraries... Ні, ну, це бібліотека, сама бібліотека, як вона називається? Ну, це не так. Ну, понятно, просто назва самого цього пакету з маленькою. Ну, щоб в тебе якась один стиль, ти підтримувався. Да. Так, заходимо, index.js. Який мінус тут? Ось, бачите, файл? Index.js, да, файл. Зараз ми зробимо ось таку штуку, як...
відкрию новий оцей. Ось у тебе index.js файл, так? Да? Mm-hmm. І він, по суті, буде загружатись перед HTML файлом, правильно? Чи перед? Ну, після. Ну, асинхронно. Але, от що ти правильно сказав, як? Асинхронно. Може загружатися асинхронно. Яка проблема асинхронної загрузки? Ну, що не закінчена загрузка. Ось. Загружається сторінка, загружається. Потім починає загружатися index.js. І перша... Не знайти кнопки. Може не знайти кнопки. Оця команда де має бути? Ну, коли точно документ загружений, тоді ми шукаємо кнопку. Може бути таке, що просто не ініціалізується елемент. Не факт. Може ініціалізується, може не ініціалізується. Тому ти робиш цей лістнер. І лістнер спрацьовує тоді, коли повністю документ ініціалізується, коли всі. Тепер далі. От тепер вже можна говорити. Коли я нажимаю клік, що відбувається на клік? Клік, пост, логін. Ти береш звідси input логін, input password. Ну і відправляєш його. Ну, тут, начебто, я ніяких таких проблем особливих не бачу. Тепер дивись, яка далі проблема? Ти це загружаєш, як коли документ ready, да? Коли ти загружаєш оцю штуку? Page controller. Давай подивимося, як загружається page controller. Точно так. Тут починається проблема. Ні, документ ready тут немає. Яка виникає проблема? Ну так. Та сама проблема виникає. Тобто ти, виходить, тут документ ready загрузив. Угу. Це виконується тільки тоді, коли документ буде готовий. А тут ти ініціалізуєш функцію show all user function. Ініціалізуєш, і тут ти ініціалізуєш різні функції. Єдине, що коли ти ці функції додаєш, зараз подивимося. Ти їх тут десь прописуєш? Ні, вони там в это, на клік реагують. Ну, коли на клік не, когда в тебе оцей... на логін нажав, тогда визивається, вот, в hide login form визивається. Да-да-да-да-да. Вище, вот, не, ниже, теперь ниже. Function, success function, hide login form. А, тут. Да. Hide login form. Вот она логин форм. Show all users. Ну, тут в принципі норм. Тут в принципі норм. Але теж, дивись, наприклад. Ти тут пишеш hide login form, да, і тобі по таймінгу ти маєш спочатку викликати AJAX має бути викликаний після того, як загрузяться всі функції. Я б їх, наприклад, загружав ось десь тут, document ready, ініціалізував би ці функції. Да, ось є, да? Да? Да. Але функції не загружаються в документ ряді. Ти розумієш, ти щось тут ініціалізуєш, да? Наприклад, ось проініціалізував в документ ряді. А щось ініціалізуєш поза документ ряді. Трошки ні? Хорошо, дивись. Чого по ці функції, оці всі, да? Які в тебе є, не помістити ось в документ ряді, ось тут? Потому что чего? Ну, во-первых, я пытался сделать, как оно там, Single responsibility. Да, контроллер отдельно. Хорошо, сгоден. Работу со страницей отдельно и работу с сервером отдельно. Ну, в разных этих файлах. Uh-huh. Вот. Ну, поэтому я их разнес. Логічно, якщо ти так робиш, да, і там ти використовуєш якісь, бо тут ти ж також використовуєш якісь айдішники, да, то десь доступаєшся, ось, теж доступаєшся. Да. Тобі важливо чітко знати, що коли ти викликаєш, в тебе вже цей елемент проініціалізований. Ну, то теж треба було... Документ ready. Да. Тепер друга проблема. Якщо в тебе два документи ready, вони перекривають один одного. Угу. Ну,
Краще надати один документ рейді. Виходить, треба один документ рейді, але загрузка тут, наприклад, одних скриптів, да? А тут других скриптів, як задача, як варіант. Або помістити все в один, наприклад. Ну, тобто треба... ще один файл, який буде визивати ці два, а в ньому вже буде документ рейді. Так, да, так, да, так. Да, да. Угу. Наприклад, ось так от. Тому я би їх просто виніс би, що вони точно, якщо документ рейді, тоді я ініціалізую ці всі функції. Mm-hmm. Ну, або ініціалізувати їх зверху не асинхронно. Ну, треба от, знайти отакий варіант, який би був би більш-менш приємлимим для цього всього. Понятно, що ми на продакшені мати отак чистий Ajax ми не будемо, ну, чистий jQuery так не будемо використовувати, тому там вже йде під капотом ініціалізація цього всього асинхрону, розбірка в один файл. А тут нам треба просто про це думати, де правильно їх розташовувати. Так, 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 так. І тепер дивись. Якщо є отакий метод, да, який конкретно зав'язаний на якісь айдішники, mm-hmm. то, скоріш всього, немає сенсу виносити в окремий файл. Ми зазвичай, тому що ти його наче виносиш в окремий файл, але коли ти на нього в окремому файлі дивишся, ти не бачиш HTML. Mm-hmm. Да? Mm-hmm. І тому зазвичай, ну, воно один від одного залежить. Є сенс виносити в окремий файл, коли оці функції ще будуть використовуватися ще кимось. В тебе є, наприклад, 5 HTML, да? Mm-hmm. І всі використовують оцей JS. Розумієш? 5 різних. Тоді є сенс, що? Винести. Так, я 5 HTML, а як тоді, ну, ми ж робимо цей single page application. Не може ж бути 5 HTML тоді? О, тепер не може. Якщо не може бути 5 HTML, значить треба просто навчитись загружати, от коли ти загружаєш щось тут, загружати тут от файли. Загрузку тут, JS робити. JS в JS, наприклад, загружати. Або якщо ми робимо, наприклад, ну, як на продакшені робиться, є один великий JS файл, і в ньому, в цьому JS файл бандла, ми вже йдуть все інше. Все інше, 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 і там така штука залишається. Ну, це як на продакшені робиться. Але там вони не використовують такий нейтівний джаз, як ми використовуємо. І в них там набагато це зручніше і лаконічніше. Зрозумів проблему? Ну, так. Приблизно. Що, ну, куди треба дивитись, що треба зробити? Від рефактори того чи що? Пішли далі. Бані, баді, баді, фільтр ID. Тепер деякі такі речі, як спам, інпут, ти їх додаєш, так? Да? Угу. Добавляю. Ось я бачу, що ти робиш ось. Да. Ти вже, в принципі, вмієш це робити. Да. Там ще й другі, звісно, методи. Ну. Ну. Типа git script там і так далі, ну, теж у мене не всегда робити. В принципі, ти... оце можна було б зробити, ну, тобто загрузити оці скрипти всередині. О, ну я этот кеш скрипт делал. Ну, кеш работает скрипт, а просто как там, get script или как-то так, он не работал. А наш тобі get script? Ну, вместо... Оцього? Да, да, да. Треба подивитись. Я нічого не можу сказати, от так, щоб я тобі зходу. Ні, вот этот, который закомінчен, кеш скрипт, он работал. Угу. Оно вытягивало. А вот именно get script, не это. Ну, ладно. Треба оглянути, я не такий сильний мастак, тобі зараз прямо на ходу не скажу. Так. Це ти теж десь дай, знаєш? Так, так, так. Отут треба бути дуже акуратним, бо в тебе вже функція документ ready звучається вже два рази. Дивись, чого треба боятися. А раптом ти перезатереш другу функцію першу. Тобто треба якось так подумати, взагалі непогано, щоб вона була тільки одна, документ ready. Документ ready один, а всередині вже функція, яка буде інші ініціалізувати, як ти оцей кеш скрипт робив і тому подібне. Mm-hmm. Я би більше пішов до цього. Так само ось отут, оце теж має бути в документ ready. Бо документ не проініціалізувався, ці бати не проініціалізувалися. Ні, ну тут він ініціалізується, просто от це вже ж... Біл, как он там называется, бил контроллер, uh-huh. он вызывается там при где-то загружается, я уже понимаю.
Ну, я зрозумів, коли в тебе якась логіка відбувається, Да, if, і да, тоді загружається да. біл Да. контролер. Так, зараз конкет. Оця операція конкет, вона ж просто заміняється на знак плюс. Ну, читабельно просто стає плюсик, ніякого цього методу додатково немає. Тепер подивись, product price. Окей. А вот эта Split. функция, она не работает. Яка? Вот эта мания. То ця манія не працює, да? Ну зараз я до тебе підійду, ти запустиш і ми продебажимо на тому комп'ютері. Я, можливо, би ще зробив, виніс оці аякси окремо. Ну, дивись, яка в тебе є логіка. В тебе зараз є в цьому файлі, в тебе є кілька логік. Перша логіка це аякс, да? Логічно, да? Потім, друга логіка це в тебе. Price. Я вважаю, це друга логіка. Це логіка не зв'язана з аяксом. Ні, зв'язано, чого? Вона Ну, зв'язана, але це більше після якийсь препроцес або постпроцес. Це не самий аякс, да? да, это не самое. Ну, то есть это данные, которые должен отправить Це аякс. якісь утиліти. Ну, как бы да. Тобто оця логіка, аякс. Я би, наприклад, у цю би виніс би якісь утиліти, створив би файл з якимись утилітами і там розташував би ці утиліти. Ну, воно приймає щось, да, price, ну і вертає. Я би зробив би ось отак от. Тепер далі. Що воно вертає? Name, product, name, product. А ти просто формуєш JSON через нього. Та якийсь там JSON preprocessor, да, або forming JSON utils. Я би це виніс. Тепер далі. Якщо ми вже говоримо, да, що це button logout, я би оце все виніс з цього класу, а тут залишив би тільки Ajax, який приймає на вхід якісь значення. Не брати напряму значення. Ось ти зараз береш get ось ти береш button create bill і на нього ставиш, да, якийсь оцей. Наприклад, не ставити, поставити десь раніше, а сюди, ну, поняв суть? Аякс конкретно аяксом. То йому щось ну, передали, він і відправив. Батон і відмальовка окремо лежить. Потім, наприклад, утиліти лежать окремо. Бо в продакшені, якщо ти будеш писати багато JS-коду, да, тобі треба оце все тримати по місцям. Не дай Бог, мне в продакшені писати много JS-коду. Ні, якби там, ну там якби нічого страшного такого. Там нічого страшного такого немає, але ти бачиш, вони якби тебе не заставляють писати, да? Там якісь документи ready, ти можеш тут файлі написати, там файлі написати. Немає якихось конкретних правил. Фреймворки сучасні, які є, вони тобі надають правила, і ти, ну, все одно пишеш в якомусь певному варіанті. Так. Page controller, що глянемо. А, це ми дивились. Test.js і market. А це ти вже на ангулярі пробував, да, щось робити? Ну то. Ну дуже частіше, скажи. Чи ні? Не Ти ще не поняв? ну да, тяжело. Я там директивы, там что-то еще, Ти типа поняв того. саму суть? Ну да. Как бы там, да. От вичищати максимально скільки вийде. Все розподіляти по місцям і документи ряді має бути один. Зараз ми зробимо. Я напишу оці. Наприклад, Ajax, да, ми кажемо HTML. Потім ми, наприклад, говоримо, що які у нас утілс, да, є. Ну, і в принципі все, да. Як і зеніт, да. Тобто розподілити. І тебе буде, наприклад, одна логіка, типа перший main component.
це по різним JS файлам визначено? По різним JS файлам? Да. У тебе буде основний main component, да, який в свою чергу буде завантажувати там Ajax, да? Потім буде завантажувати, наприклад, Utils, да? Потім буде завантажувати там, ну, там далі, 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 далі. Да, в тебе буде одна точка входу, і вона ту-ту-ту-ту-ту, і там почала в деревовидній структурі завантажувати. Тоді це легко розуміти, легко дебажити, ну, ти вже розумієш, ну, трошки. Але, блін, що написав, коду немало, видно, що старався. Що, код, дивимося наступного? Я там зробив квест. Давай, подивимося. Ми там тест не пройшов, ми ж просто глянемо. Давай, глянемо. У мене все не взагалі максимально дивитися. Нічого страшного. Я, звичайно, не думав щось. Так, блін, ти що, так тяжело, да, вообще, потім вже. Так тяжело, ти скільки ти написав? Так скільки я сидів над цим? І то там, ну... Ще можна. Давай подивимося, хто щось файлів зміни. Я тут робив, по прикладу, тудушки, що ні. Угу, угу, угу. Давай подивимося. А де щось я не бачу? Там ще не знаю. Файл changes, я бачу. Що? Папка називається ще не там, де... Так, давай по-перше. Це твой, оцей, да? 13 минут назад. 15 минут назад, gradle.html і js, да? Оцей? Mm-hmm. Просто тут бачу, що 6 файлів, він мені тільки показує. Ну, давай подивимося цей коміт. В цьому коміті у нас є... Не бачу html, так. Да. А що так може бути? Давай по-інакшому зробимо. Давай зайдемось так от. Оце? Market? Просто Ставицький. А, Дмитрий Ставицький, да? Ні, Ставицький Дмитрий, я там. Є Дмитрий Ставицький, Дмитрий. Ставицький Дмитрий. Оце? Наблодів. 16 минут назад. Так, де ти? Ось, да? Може не коміти просто? Ні, подивись, може ета не нажав. Може ти комітив, але ет самого HTML не нажав. Ну ти бачиш, да, немає оце? Подивись. Ром, давай щось подивимося. Так. Ну хоч щось, давай, давай. Та покажи страницю HTML. Да не зліви! Я на наступну тижню обіцяю. А це ж воно мені треба, ти ж розумієш. Ні, я розумію. Та я, чесно кажучи, блін, пов'язав ці теорії, блін, почав читати ці всю муть, блін. JSON, виходить. Як simple HTTP сервер, то ми ти ж сам зараз туди. Там на джеті, де ми ці дужки робили, там розібрати не послегше було. Тут... Давай я тобі зараз скажу. Дивись, скільки ти раз повторюєш оце? Ну, так, я знаю, що. Якщо в тебе порт помінявся, скільки тобі треба раз поміняти? Скільки раз ти його написав? А тут, я думаю, разок, разків 6-7. Винести, значить, що треба зробити? Тим. Зміну хоча б зробити. Зроби зміну, ось тут, просто зміну, ось тут зроби. Так? А його можна просто і не писати, можеш просто так писати. Без оцього. Якщо ти знаходишся на локалхості 8009, да? Автоматично, от оця URL-ка, якщо ти от тільки оце залишиш, ось. Вона відразу буде звертатись на той хост, на який вона написана. Ну, там воно щось звичайно не працювало, то я поняв, так? Такі штуки. Тепер далі. Якщо ми говоримо про jQuery, ось ти тут використовуєш jQuery. Ну, jQuery ти... Ми ж використовуємо... Чого ти не використовуєш Ajax? Який іде з jQuery? А? Пам'ятаєш там знак долара, Ajax? Це ж те саме, тільки через jQuery. Звісно, тільки набагато лаконічніше, менше. Звісно, це по суті те саме. Тепер далі. Тут ти все правильно робиш. Ну, твоя задача перевести чистий Ajax на jQuery. Да? Ajax використовувати з jQuery. І повиносити оце. А так частенько все написано. Не бачу ніяких проблем. Йдемо далі. Не знаю, це теж писати. Там, якщо всю теорію, там, якщо починаєш читати, наприклад,
jQuery, так, наприклад, там є дефери. Так, зараз подивимось з нашим сервачком, як через HTTP Simple Server приймати JSON, так? Да? Кстати, а ми на Simple це ще не будемо працювати? Та ні, вже можна на JET працювати. Так, це мені не термінал треба, мені потрібен де це. Ти в exclude, да, заносив? Так, ось, show build. Оцей ти хотів, да? Show build, як приймати JSON? Ну, давай. Що це таке? Що за стрім? Нащо тобі це, нащо тобі відкривати стрім? Це відправляти дані. Згоден. Згоден. Окей. А як прийняти дані? Input stream. А в тебе є десь, що ти використовуєш цей input stream? Ні. Немає. Давай подивимося в когось приклад. В мене, наприклад, ми прикладаємо. Це на свої є, ці дав на свої. У мене тут цього прикладу немає, так? Да? В кого є? Ні, я є там input stream. Та-да-да-да-да-да-да-да. 23 дня назад був там? Так, да, так. Да. Я думаю, що був. Угу, хендлери. Це так, так. HTTP Exchange, бач? Є. І що є в HTTP Exchange? HTTP Exchange Request Body. Все. Дуже просто. Твоя проблема, треба було подивитись просто методи HTTP Exchange, до мене піти і сказати, Серега, дивись, три методи. Як ти думаєш, який з них дозволяє мені приймати дані? Повір, тільки якби ти виписав ці методи, ти б зразу вже поняв. Далі заходиш, читаєш документацію. Якщо документації немає, підходиш, когось питаєш, в кого є в руках документація. Угу. Зрозумів? HTTP Exchange, логічно, що все в ньому. Просто треба знайти оцей метод, який не тільки пише, бо ми через нього і пишемо, і читаємо. Ось метод getRequestBody, ти через нього читаєш. Ну, а ком'юніті є, пишеш в ком'юніті, а як приймати хлопця, як же мені зробити так і так. Я думаю, що тобі Антон би відповів би за 2 минути. Швидше, ніж я. Так. Що ще питання? Так, по-своєму. Є от такий взагалі вопрос. Як логіка, я не зовсім догоняю, коли в JS ми приймаємо дані. Ну, от як к ним обращатися нормально? От, ну, чому, откуда вони беруться? Вони, через заяв, да, як вони? Да, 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 да. Окей, давай поговоримо про це. Давай зараз. Є цей заяв, так? Да? Давай зараз поговоримо. Розпишемо ще раз життєвий цикл. Взагалі, а як це, я так розумію, якась API-шка, правильно? API-шний компонент якийсь, да, який юзається. А як? Ну, а як це? Це JavaScript, ну, а як, давайте спочатку скажемо, це технологія звернення до сервера без перезагрузки сторінки. Це технологія, це як API, якийсь окремий, який ми юзаємо? По суті, так, як API в браузері. От ти, коли в браузер заходиш, да, в браузері вже є якісь біби. От ти його можеш юзати. Це IP-шка, так. Да. Ми просто в JS юзаємо це IP, Так. Так, давайте поговоримо зараз про... поговоримо про цю... У нас є сервер, так? Да? Є клієнт. Так, по-перше, що ми маємо розуміти по пам'яті в сервера і клієнта. В клієнта є таке поняття як глобальний контекст. Глобальний контекст – це якась пам'ять, да? В якій будуть лежати наступні наші штуки. Тут буде лежати дом.
DOM – це всі ваші компоненти, HTML, да? Тут буде лежати, наприклад, якийсь BOM. BOM – це означає, це Browser Object Model, типа вкладки і тому подібне, можна також до нього доступатися. І тут буде лежати якийсь ваш, я не знаю, якщо ми говоримо DOM, да, якийсь JS. JS код і JS scope, да? Ну, я отак. По суті, це великий якийсь контекст. Другими словами, можемо сказати, це статіка. Це якщо ми в Java би говорили, да? Це на статичне якесь щось. Лежить. Ти сторінку загрузив, в тебе все це підгрузилось. Уявили? Ну, да, код, якісь пам'ять, там, ну, воно ж там все, типу, якісь зміни, в зміні може бути і функція, може бути і значення, і тому подібне. Ось в тебе є сервер, да? В сервері, да, якась там база у нас є. Да, сервер шарить опрацьовувати, в нього є якісь endpoint-и, да? Ми працюємо по HTTP. HTTP ми говоримо, це в нас request, да? Це в нас response. І ми говоримо ось наступним чином. Якщо ми беремо якийсь приклад, да? Якийсь приклад. В прикладі у нас є Ajax. Ajax звертається сюди. Да? Наприклад, може нести якийсь JSON, може не нести JSON. Йому вертає якийсь JSON. Він просто бере якусь зміну і зберігає його тут. Так от, а ця зміна, вона, в принципі, береться... Ну дивись, якщо ти напишеш ось так от, var a дорівнює там об'єкт, да? Ось отак от. Воно збережеться в цьому глобальному контексті. Ти кажеш, там статична пам'ять в глобальному контексті. Поки сторінка є, існує ця пам'ять. Поки сторінка є, існує ця пам'ять. Ну так, да, буде переповнюватись, та комп'ютер потім оцей просто зависне. Як і зазвичай, коли багато вкладок. Розумієш, там, ну, там, дивись, ти можеш, як можна написати? А, от, смотри, от пример. Я нігде, ну, в Аляксі, да, нігде в запросі, нігде там, не пишу нічого, ну, как бы, не присваиваю їй ці дані. Но когда я там получаю в ответ, я пишу дата, и оно уже знает, что это такое. Значит, кто-то раньше, кто выкликал, присвоил эти данные? Да никто не присвоил. Ну, дата там... С кем мне вот эту ссылку на вот этот код, что ты дивишь? Так, тут и там оно все в этом... Билмод его зайди, смотри. В мою... Ну, давай зайдем. Я вот это вот так и не... Вот это, да? Да. От так, find build. Find product, find build. Ось там? Да. От видиш, я, точка там, да, function, і нам вход дата. А, це трошечки не так, це трошки не так. Що це за дата? І, кстати, дата це буде виводити все, що хоче, ну, все правильно, как бы. Вона получає от то, що... То, що... Це трошечки не так, да, давай. Це ж є, це є... Да, да, это то, что... Это объект. Все хорошо, но откуда вот эта дата взялась? Хорошо, дивись, давай вот так говорим. Еще одно запитание. Він якось там дату сразу в ІФ проверяє, і в дата, а якщо в даті там, ну, ІФ це як би true або false, так? Да. Ми пишемо ІФ дата просто. Да. Він нам щось вернув, як він... Це null або не null. А якщо там не null, то це типа окей? Окей, окей. Це типа окей. Да. Там, а якщо 0 прийде, якщо 0, це теж окей. Ні, це теж окей. По-моєму, ні. Це теж окей. Я здається, що вчитав, що... Не окей, це тільки 0. 0 і ще щось там, то це як false сприймалося. Ну, коротше кажучи... Ну, зазвичай ми прив'яємо на null. Чи да, чи ні. Ну, в тобто якщо сервер нічого не вернув, нічого... Ну, там ще може undefined включатися. Undefined або null. Ну, скоріш цього, null, просто null, якщо пусто, да, нічого не вернув, так, нічого не вернув. Якщо сервер не хоче нічого вертати, то що, пустий респонс відправляє, чи як? Пустий? Ну, да, пустоту. Пустоту просто? Да, це для нас null. Давай поговоримо, дивись, в чому фішка, чого ти трошки запутався. Ми працюємо асинхронно, от я викликаю оду цю штуку, да? Тут, до речі, в тебе... Ну, так, як, да, це...
Оця функція начебто лишня, оця. Оця якось. Непонятно. Ну, коротше, не судьба. А, вона пускає, так, пускає. Вона пуста, вона нічого не робить. Так. Тепер дивись. Що це означає, ось оцей, оцей кусочок? Що він означає? Своїми словами. Ну, если что-то получили в ответ, то делаем вот это, а если ошибка, то делаем вот это. Окей, ты говоришь, и он тебе каже, слухай, передай мне функцию, яку я виконаю, якщо все пройде good, да? Да. Тобто, по суті, є якийсь invoker, да? Ти до нього прив'язуєш функцію, да? І він її викличе, якщо буде все ок. Mm-hmm. Правильно? Ну так. Да. Цей інвокер, він куди звертається? Робить Ajax? Ну так. Да. Да. Mm-hmm. Якщо він робить Ajax, значить в нього є request. І що в нього є? Response. Response. Йому приходить response, так? Да? Да. А як він тобі може цей response передати? Прикольно, якби він цей респонс тобі прям функцію закинув. Ні, ну то прикольно, тобто куди не взялось там. Тепер, так, стоп, давай ще разок. Ти цю функцію викликаєш чи ні? Ну, викликаю. Ні. Ні, ну в смысле... Ні, коли, хто? Когда, ти її передаєш. Передаю, так. Вона сработає, коли... Хто її функцію? Викликає? Інвок. Її викликає, по суті, да, ну ось. События її викликає. Ну. Ajax її якось викликає, так? Да? Він же ж, ти її не викликаєш. Ні. Значить, коли він її викликає, то що він тобі підставляє? Response. Ну, да. Тобто, я можу це дата назвати не дата, а як ти там є, допустим. Є. І він все одно його поймет, все одно він тобі просто передасть аргумент. Ага. Бо не ти його викликаєш, тут сама ж основна задача. Не ти його викликаєш, він викликає. А в нього є ці дані? Є. І вони якби таке правило побудували. Ти просто напиши функцію, в якій буде перший аргумент. Щоб там був цей аргумент. Щоб ти, ну ти ж хочеш до нього звернутися, да, до цієї дати? Ну, перевірити. Це по суті, ну, респонс. Я тобі його передам. А ти вже тут його візьмеш. Да, ти вже з неї зробиш там ж. Оце підхід такий. Асінхронний. Оце такий підхід. Її ніхто не ініціалізує, тобто її тобі і передадуть. І тобі її передадуть, ти просто маєш написати функцію, яка, ну, приймає щось, от і все. Mm-hmm. Бо якщо ти не напишеш, то, якщо, ну, представ, ти нічого не написав. Ну, так. Так, а й нема з чим працювати. А вони тобі її передадуть, вони все одно передадуть, навіть якщо ти нічого не написав. Але якщо ти нічого не написав, то ти не зможеш, ну, маніпулювати нею. Оце асинхронний такий підхід. Передай мені функцію, які два аргументи. І я тобі ці два аргументи, їх, ну, я тобі їх дам. Зрозуміла суть? Два аргумента, вторую купую. Ні, ну, два, три, чотири, тут же, якщо ти, ну дивись. Якщо ми подивимося специфікацію Ajax, да? Там дуже чітко він зараз буде описувати. Що там, ти get юзав, да? Да. Ось URL і settings. Mm-hmm. Тепер дивимося, що таке settings? Settings, це та-та-та-та-та-та. Давай get, подивимось. Оцей, так? Да? О, дивись. Все, що в таких трикутних дужках, не трикутних, а квадратних, називається optional. Ти можеш передавати, а можеш і не передавати. Ну, так, понятно. Це зрозуміло, так? Да? Тепер далі дивимося, що таке success? По суті, ти success передаєш. Він каже, success – це функція, яка приймає три об'єкти. Plain object – data, string – text status і об'єкт – оце Ajax об'єкт. Якби ти дописав ще два аргумента, тобі б що? Тобі взагалі передають три аргумента, передають твою функцію. Mm-hmm. Ну ти тільки написав для одного, і ти типу весь час отримуєш дату, так. Да. Якби ти ще написав 3, ти б отримав цей текст статус, да? Статус fail, net fail, чи там 200, чи код, да? І от оцей об'єкт аяксовський отримав. Mm-hmm. А з нього ти вже, ну, от з цієї штуки, от з цієї, ти вже можеш реально витягнути все, що ти захочеш. Якщо він написав дату, то як він знає, що він
хоче отримати свою функцію тільки дату, наприклад, як статус. А він послідовно передає. Він просто послідовно передає. Ага, вот. Він просто послідовно. Спочатку я йому передав. Тобто він тобі буде передавати оці три штуки, так? Да? Якщо ти написав функцію без цих трьох штук, ти просто їх не бачиш. Да? Якщо з одною, то понятно, спочатку, да. Якщо з двома, то дати текст статус. Понятно. Тобто по-хорошому треба писати для троїх сразу, да? Ти якщо ти, то ти ж не використовуєш. Ну що? Ну можеш ти а для трьох. А вдруг захочеш, то ну от захочеш, тоді допишеш. Ти не використовуєш його, тебе якби прийшла дата чи не прийшла. Якщо ти хочеш текст статус, якщо ти хочеш маніпуляції якісь зробити з цим, то да, треба. Якщо ти, ну. Це зрозуміло? Тепер, да, трошки прояснилося. Окей, хороше питання. Так, ще питання є якісь? Ну, от по функції, що вона не працює. Ну, давай тоді подивимося. Давайте тоді що, ставимо. Да, починаємо другу частину. Зараз трішки знову поговоримо про Heroku, про Gradle, як це все зробити. Від самого 0. Ви дивились відео. У вас має бути свій проект. Давайте опишемо. У вас є аккаунт на Heroku, у вас має бути свій репозиторій. Свій репозиторій це GitHub. GitHub. І зареєстровані на Heroku, так? Тепер у вас має бути таке поняття. Ну, Gradle, да, має бути. Це Gradle. Це там же там десь степи були на самому Heroku, так? Ми щось скачали з репозиторію. Ну дивись, як варіант, як можна зробити? Я от пишу зараз. Heroku Gradle Java. І мені відразу ну, показують, як можна це зробити з Gradle, да? Закомітити. У мене є варіант просто пройтися по цьому всьому, да? Попробувати його закомітити. У мене є другий варіант. Взяти готовий додаток, його закомітити. Да? У мене третій варіант подивитися відео. І по відео попробувати також зробити коміт. Ну, що я вам пропоную зараз? Gradle, Rails, using Gradle. Давай зробимо так. Ось. Степи, які самі прості. Тобто, я коли роблю задачу, часто як я підходжу до неї, я беру вже готовий якийсь приклад, да, який мені дає той чи інакший ресурс. І до цього прикладу попробую інтегрувати свою. Ви можете як зробити? Або ось по цьому прикладу, да, пройтись. Ну і, наприклад, ти по ньому проходишся і ти кажеш, ось, Сережа, а де мені, наприклад, робити сетап? Да? Я тобі кажу, command line скачав, логін зробив? Зробив. Потім, наприклад, в тебе тут була проблема. Ось бач, він пропонує тобі скачати готовий Gradle проект. Ти качаєш цей готовий Gradle проект, і в цей готовий Gradle проект інтегруєш свій код. А, то, що у нас є, вже написано. Це як варіант, так? Да? Так само додушку тобі. Ну, якось я взагалі, в мене якась така магія. Я типу щось так роблю, а потім ховано і працюю. Просто він теж називається так само, як Gradle. Має так, я маю так само і зробив би. Маю так само зробив би. Потім інтегрую туди Gradle проект. Потім create, створюю якийсь application. От коли ти зробив логін, create це на Heroku створюється, ну, оце якби application, до якого буде прив'язаний твій оцей проект. Ну і потім що я бачу? Git push Heroku master. Open. Все. Це реально все. Єдина важка проблема тут, і, ну і понятно, що це одна з ваших задач. Тобі потрібно спланувати от оцей проект і в цей проект закинути свій свою цю to-do application, да, чи який в нас там. Тобто оце основна задача взяти готову інфраструктуру і під цю готову інфраструктуру закинути щось своє. Як це зробити?
Як це зробити? Давай дивимося. Давай я зараз пройду ці етапи, так? Я пароль не пам'ятаю. Створюю якусь директорію. Наприклад, heroku. Да, ось зайшов, да? Тепер роблю git клон. Ой-ой-ой. От так от. Скопіював, да? cd gradle. Відкриваю його. Так, дивимося, що в мене тут є. Git ignore, app.js, нічого не міняю. Нічого, build gradle. Build gradle є, можу сюди свої libido подобавляти? Можу. Нічого страшного тут немає додати libido. Це ти ватері його відкриється? Да, і воно швидше відкривається. А ідеї теж можеш? Та, звісно, чому хочеш. Proc file є? Є. Я собі далі дивлюся, якісь сетінги, нічого не міняю. Єдине, що я знаю, що якщо в мене свої libido, то куди їх додаю? Build gradle. А, тепер сонце. Тепер далі. Main. В мені є сервер. Називається Radpack сервер. Ось, в мені є сервер. Бачиш, він називається ось там. Я думаю, так, значить в мене не Radpack сервер, а в мене тут що? Твій main. Да? Логічно? Хорошо, дивись. Ти тут заходиш, тут немає simple HTTP сервера. Немає? Ти можеш зараз просто оцю папку Java замінити на свою папку Java? Можеш оцей весь SRC замінити на свій SRC? По суті, да. Тепер дивись, що зараз основна штука буде. Так, стек. Тут є взагалі цей зараз. Та це не цей порт. Це не цей порт. Я хочу інакший порт. А здається, порт уже в профайлі здається. Хм? Порт в профайлі при запуску. А ну давай, давай подивимося. Давай, build, install, gradle, started, gradle. Там Java і там здається по цей порт здається. Отут? Це в моєму application, а тут я не знаю, де порт здається. А тут HTML. Ні, не тут. Коротше, не суть важко. Я різковий пацан, я зразу що роблю. Я беру оце все, да, що в мене знаходиться в SRC. І нафіг удаляю. Сюди. Хочу перенести що? То, що в мене знаходиться в to-do application. Так, де в мене to-do application? Де в project to-do app? Що ти кажеш? Вже якийсь зробив там план через термінал, що ти тоді планував це. З GitHub, от я тут його з тому, яку зараз удалю. Так. Дивись, чого я це... Так, це не цей. Це. Я це стяну, бо мені треба от оці. App.json, build gradle. Ну, в мене ж його немає. Я його стянув, щоб в мене ця інфраструктура була, але в мене код інакший, розумієш? Yeah. Тепер далі, дивись, що я роблю. Я от, мені сюди треба скопіювати щось, да? Що це за страшне таке? В SRC зараз я хочу щось скопіювати. Я зараз зайду і туди скопіюю. Dev. Просто в папку SRC. Да, всі, ось дивись. Всі каталоги. Да. Дивись, я заходжу. Да? От в мене є мій to-do app. В мене просто є SRC, да? Я беру copy SRC рекурсивно, да? І копіюю його, виходжу, що як він там називається. Heroku test app. Називається в мене вийшло на немає.
А, зайти в dev, я поняв. Heroku test app, gradle settings. І копіюю сюди, да, наприклад. Ну, просто сюди. Появилось? Угу. Просто скопіював. Main є там? В'юшки є? Ось, run server, да, є. Тепер дивись. Так як я буду деплоїти, Heroku сам мені задасть порт. Бачиш, як я цей порт витягну? Ну, це на відосі, так, ми говорили? Якщо не задасть, я поставлю дефолтний порт. Це в мене що? А в мене тут Jetty, да? Ну, така сама ситуація з цим. Так само порт витягуєш, тільки в HTTP Simple Server ставиш. Тепер, так, начебто це є. Це все є, це все є, це все є. Тепер далі. Може, якісь ліби в мене тут є? Так, ще не спитаю. Тобто це System GetN, він бере цей порт, який Heroku сам виїде. Heroku в системі, так. Да, да. Він цей мені порт Heroku в системі встановить. Якщо це і встановлений, то я беру. І System GetN верне цей порт, який встановив Heroku, правильно? Так. Да. Да. Ну, якщо не встановиться, якщо я локально запускаю, а Heroku локально не був запущений, порта не було, то я по дефолту, так. Так, тепер далі, друга проблема. Чи запуститься, чи він в мене не запуститься? Зараз подивимося, build gradle. По-перше, в мене є якісь ліби, яких тут може не бути, так? Да? Що ми робимо? Ідемо до мене, де це я тільки що ходив. Сюди я ходив, так? Да? Так, да, сюди. І дивимося, які тут є ліби. Gradle, build, чи як там, build gradle. Так, я дивлюсь. Ага. Я спокійно, ну, в мене тут, бачиш, якісь отакі от штуки були. Тест, install dist, тобто я можу це все скопіювати і понести туди. Спокійно же це можу скопіювати. Main class... Зараз, дивись, я зайду в цей build gradle. По-перше, тут main class name. Бачиш, трошки інакше. Значить, що тут треба поміняти? Якщо тут інакший, треба вказати run server, да? UA. Перший оцей, що саме основне. Да, точка входу. Тепер далі. Можливо, тут чогось не вистачає. То я звідки це візьму? Ну так, да, все правильно. З свого файлу там, який в мене був. Давай отак от. Gedit. Так. Це я вказав. Ну і тут я можу, да, просто взяти це все. Скопіювати. Ну і тут бачу я ще, давай от все скопіюю цей dependencies. Давай от послідовно, давай послідовно. Зараз поговоримося. Dependency скопіював, так? Да? Щоб Jetty Server був, щоб мене це все був. Тепер далі. Task stage, install distrim. Окей. Тепер йдемо назад, вертаємося. Ну, оце така, це по суті така практична штука. Брати, оце конфігурувати. Ну, можливо, і просто в своєму проєкті додати там, наприклад, build gradle додати якусь. Та без питань. Можна ж так. Безможно і так. Якщо ти за все розумієш і все знаєш. Конечно. Ти можеш робити профайл і, ну, там. Конечно. Як хочеш, як в тебе хватає бажання, вміння, тобто ти так береш і так і робиш. Тепер далі. Є тут наступна штука. Ми ж з вьюшки витягуємо якісь HTML-іни, статичні файли, так? Да? Проблема в тому, що Gradle має знати, як ці статичні файли правильно опрацьовувати. І для того, щоб він правильно опрацьовував, бачить їх куди, їх треба правильне місце покласти. Бо якщо їх неправильно покладуть, це статичні файли. Це що такі статичні файли? Це HTML, JS, CSS. Що саме статичні? Ну, як для файла, що не є статичні? Не міняється.
просто не міняється. Ну, це не статичний в плані Java, да? Це, давай просто говоримо, це source файли. Файли, які JS, HTML і тому подібне. Ну, я на ці граблі наступив, бо якщо я цього не добавлю, в тебе буде така проблема, типу, не знайшов HTML файл. Буде така проблема. Бо Gradle, коли збирає Gradle, він збирає тільки Java файли. І для того, щоб він мені ті Java файли, щоб мені HTML файли він правильно підклав, щоб Gradle правильно поклав HTML JS файл, ось я йому вказую. Слухай, source це оці, що знаходяться ресурси. Будь ласка, в мені, підклади мені їх от в директорії, output, от build класу з мені, тобто підклади їх біля мене їх постав. Щоб я потім в клас пасі міг їх побачити. Ось, це всі, все. Всі ресурси, так? Да, всі ресурси підстав клас пас. Це, по суті, всі ресурси підстав клас пас. І тепер далі. Ось, всі ресурси підстав клас пас. Тепер далі. Стейдж. Стейдж – це таска, яка буде виконуватися... яка буде виконуватися Heroku для того, щоб зібрати це все. Я просто в цей стейдж ще додавив тести запустити, щоб Heroku не зміг зібрати, якщо не запустити тести. Логічно? Ну дивись. Depends on, да? А дивись, що я пишу. Depends on. Це що означає? Запустити тести. Тести запустити. А install disk це, ну, я оцей приклад скачав, в нього тут була install... дистрибутив, ну, типа, дистрибутив цей. Ну, щоб скомпілювати це все. По суті, оцей інстадіст, він все буде компілювати. Це таска, яка вже є, ось вона прийшла з радпаком, чи з кимось там вона прийшла. Я ж взяв вже готовий проект, і в цьому готовому проекті вже була оця таска. А вона відповідала за те, щоб мені його скласти. А дивись, як воно його складе. Якщо я подивлюся в proc файл, то бач, як він запускає цей файл. Build, install, gradle, getting started. Бачиш, якось він його... Хоча в мене немає такої штуки, як build, install. Вона в мене появиться коли? Install this. Ну, коли ота таска виключиться. Воно буде його вбілдити. Так, так, так. Там ще ти написав depends on test. Це ти маєш навіть, ти вказав просто... Gradle, коли буде збирати, коли я gradle дам проект, він його буде збирати. То він... Перед тим, як його збирати, запусти тест. Якщо тести заваляться, то він, ну, додаток не збереться. Поняв? Так. Ну, все. Так, я написав, що тепер робити, да, як його запускати. Тепер треба зберегти цей файл. По-перше, ми маємо попробувати, чи він локально у мене запускається. Як локально протестувати Heroku? Heroku можна локально протестувати через Heroku Local. Що це значить? Я не зрозумів. Дивись, Heroku ж, він запускає десь там, на віртуальній машині, так? Да? А представ, в тебе все тут нормально працює, а там на віртуальній машині щось валиться. Уявив? І тобі треба максимально подібно запустити на своїй локальній машині. Але ж в мене немає цього Heroku. Да, але це дивись, коли ти качаєш Heroku, Heroku каже, я тобі можу якби такий віртуальний environment всередині налаштувати. Локально? Да. І тобто це буде аналог тої віртуальної машини? Аля. Аля, да. Це воно, це типу, я так буду запускати там. Я в тебе локально запущу, якби я б запускав віддалено. Типа аналог якоїсь міні-віртуальної машини і там деплою зробити? Давай, да, давай так скажу. Він створює якийсь контекст, і в цьому контексті він буде максимально схожий до того контексту. Ну це дуже-дуже так образно говорю. Дуже-дуже образно. Смисл в тому, що якщо тут виникає локально якісь проблеми, то воно... То скоріш цього і там виникне, так. Да. Тепер, як це зробити? Ось я, наприклад, налаштував, вже, я думаю, пора... Оце Maven Central, оце я не знаю, чи в мене оця штука запрацює. Бо, якщо я не помиляюсь, в мене тут, бач, J Central, в мене тут Maven Central стоїть. Ти кажеш, ми це робимо максимально схоже, як на тому серію Heroku. А для чого нам тут локально, щоб просто може на тому серію Heroku запустити? Бо це час. Ти поки він там збереться, поки там запуститься. Звісно, це локально тобі набагато. Тут така в мене була проблема, я от просто бачу. Та виникає проблема якась з лібами. Я думаю, що з лібами? А, скоріш цього, через те.
Ну, відео там щось, в тебе здається, в Heroku все нормально проходило, а щось в Тревісі там не вистачало оце з лібами якась така була. Ну, це, мабуть, бачиш, я оцей, типа, і крутив. Типа, виходив Heroku нормально, в Тревісі не хватало, потім я поміняв не звідти ліби бери, а звідси бери ліби. Так, налаштував. Ну, я так вже бачу, що в мене там закоментовано. То я думаю, значить, я цю проблему вирішував і знайшов якесь таке от рішення. Ну, давайте тоді пробувати. Ось в мене є ось тут оцей проєкт. І, по-перше, я Heroku логін. Ну, щоб він приєднався, так? Да? А може і не приєднається. А щоб нам виконати цю команду Heroku, нам же щось треба встановити, якийсь PU? Звісно, так. Правильно? Да. Там в степах написано. Так, там в степах написано. Так, типа, якусь утилітку, так? І потім ми можемо називати Heroku і якісь команди. О, пам'ятаю пароль. Так, я залогінився, тобто зараз я прив'язаний до свого аккаунту Heroku-вського. Ну, і диви, що я зараз буду чітко і типу туторіалу. Ось, я підготував сетап. У мене, ну, сетап встановити оцей download за Heroku Command Line Interface. Ну, щоб в тебе в командній строці була доступна це Heroku. Да? Зробити логін. Зробив логін? Зробив. Prepare application. Did I download? Я закачав. Трошки його поміняв на свій. Да? Mm-hmm. Тепер deploy. Надо створити application. Heroku create. І потім Heroku push Heroku master. Так і робимо. Heroku Create. Він це вже в аккаунті. Heroku Create, це да. Ще віртуальну штуку робить? Да, там. Десь там. Там зробить. Типа скаже, ти тепер можеш прив'язувати свій аплікейшн. Я зараз, от ми заходимо. Так. Я пишу Heroku Create. І це можна і в ідеї термінальні прямо зразу? Можеш в терміналі, можеш зайти на Heroku оцей пейдж і там написати, да. Ну я в терміналі, от Heroku Create. Що по суті робить Create? Він там створює сервер, і дивись, що він мені робить. Git Remote. Він мені створює прив'язку до Git репозиторія. Ось бачив, він якийсь, якось його там назвав, Shelter, Field, коротше, не суть важно. Якось він його назвав і зробив цю прив'язку. Так, а як він... Як він знає, який в нас репозиторій на гіті? Ми він не на гіті, він, дивись, оце на гіті у мене репозиторій, ось. Так? Да? А це в мене ось мій репозиторій на Heroku. Ага. Це, типа, як два гітхаба. Один на гітхабу, а другий на Heroku. Угу. Типа, я прив'язав. Туди і туди. Тепер, що ми робимо? Я кажу. По-перше, треба його протестувати. Як пишу, Heroku local. Це означає, запусти оцей додаток, як би ти запускав там на Heroku. Зараз. Файл, key value формат. Git gradle getting started. Не знайшов. Скоріше цього не знайшов через те, що він не збілдив його. Значить, мені його треба збілдити. Як збілдити? Stage. Ну, бачиш, він типа не знайшов файл, значить отак. Отлічно. Не знайшов лібу, супер, зараз, значить, в мене там була ліба, яку я зараз не використовую. А не використовую я лібу ось цю Firebase. Я її видаляю, Ctrl-S нажимаю. Що? Йому треба, щоб ти обов'язково цю лібу використовував? Heroku коли збирає, ось тут в run-сервері, бач, в мене є така штука як Firebase. Він каже, слухайте, чувак, ти ж її не використовуєш? І не Heroku, а Gradle ругається, якщо ти не юзаєш якусь і лібо імпортнув, але не юзаєш. Або треба сказати Gradle, не ругайся, або треба піти, як він хоче. Поняв, так? Да? Так, убрали, пробуємо ще разок. Збілдив. Запускаємо Heroku Local. Піднявся. Ну бачите, ну типа якби на Heroku запустилось. На 500-му порту. Перевіряємо 500-й порт.
Тобто нам треба перед тим, як запустити Heroku Local, збілдити? Так, так. Ну, я логічно, блін, Heroku Local запускався, каже, не знайшов файла. А файл по імені похожий на той, який має появитись після білда. Ну, після... Да. Давай попробуємо localhost. Да? Працює? Mm-hmm. Локально працює. Так, а чому тоді це Heroku Local не запускає білд процес? Щось не зрозуміло. Heroku, якщо б я почитав документацію, в документації було написано, ми запускаємо, а не білдимо. Ну, як варіант. Mm-hmm. Значить, це тільки запуск. Так, да. Ну, треба було пошукати. Я якби логічно думався, що... Скоріше всього, це так. Запустили. Зупиняю його. Ctrl-C просто можна записати. Ми ж так само писали без Heroku. Чи зараз воно... А він зараз бачить, він типа якби... Аля, типа якби я в Heroku запускав. Бо в Heroku можуть бути environment якісь. Тобто може бути оце налаштування. Він буде запускати... Коли я запускаю Heroku Local, перш за все він запускає через proc файл. Поняв? Або ти так, коли не через proc файл, то ти сам запускаєш. По суті, ми будемо знову через Ну, це ти просто протестував, що Heroku начебто через proc файл запустив. Ну, типа, ти... Ми будемо вчитися там, чи не там далі. Ти взагалі, ти маєш знати 5 варіантів. Як задебажити свій аплікейшн, як запустити через Heroku Local, як запустити так, як запустити через командну строку. Ти, ну, ти просто розумієш, що коли ти так робиш, якби не дуже похоже на Heroku, бо ти не запускаєш через proc файл, а раптом ти помилку в proc файлі зробив. Ну, логічно, да? А як ти це протестиш? Ти протестиш тільки тоді, коли ти задеплоїш. А по профайлу ще запитання. Там, якби прописано, в тебе, ну, можуть бути декілька аплікейшнів, да? Ну, наприклад, прописано, якби скрипт запуску одного з аплікейшнів, да. Правильно? Да. Ну, цей скрипт, це хто його пише, де він береться, ну, якби... Ти сам його можеш написати, це простий bash скрипт. Ні, я розумію, але в цьому випадку, це воно вже десь написано... Та, де... ну, вже, я взяв приклад, там був цей скрипт написаний. Ні, а де він знаходиться? Так ось він знаходиться, ось, proc файл, да, ось в тебе. Ні, оцей, gradle, оцей. Оцей? Він знаходиться, коли я біжу application, ось ти його можеш подивитися. Build, install, gradle, що там далі, bin. Тобто це gradle, оцей скрипт? Ось, оцей скрипт, ось, да, да, ось цей скрипт. Gradle видає цей скрипт. Ну це може бути такий скрипт, може бути інакший, тобто... Якщо ти розумієш архітектуру, ти можеш поміняти. Я взяв готовий приклад, я навіть сюди не дивлюсь. Кажу, ну, ось я якось, хоп, підв'язав. Мене через Gradle. Вони ж Gradle сюди якось. Я від цього відконектився, кажу, окей, типу, ти мені зробиш Gradle. Може тут багато це чого лишнього. Це їхній скрипт вже готовий, да? Якісь да. Ми там зробили, ми просто реюзаємо. Да. І він запускає якісь там... Ну, навіть не так. Це не їхні. Вони в Gradle. Де це все? Build Gradle. Вони, в них є якась таска install dist. Я взагалі не розумію, що ця таска робить. Вона мені робить, логічно, що вона мені робить якийсь build, install, та-та-та-та-та-та. Єдине, що я побачив, що поміняв main class, помінив, да? Добавив source set і добавив dependency. Може це взагалі не твоя таска бути, може якусь свою таску написати. І тут запускати не так, як він запускає, да? Де це профайл? А тут запускати взагалі Java, jar, тра-та-та. Без всяких скриптів, просто. Всяких, без оцього скрипта. Бо це, по суті, bash скрипт, і там всередині є Java, jar, я впевнений. От якщо ми зараз зайдемо. Але чому такі наворочені? Ну, от якісь такі. От якщо саме подивимося останню команду. Default set, argument save, Java CMD. Java CMD, Java, да? І ось оцю штуку передають. А ця штука це якісь, це якась зміна, яка десь, вона тут ініціалізується. Ну, от якийсь цей скрипт такий наврочний. Ну, понятно, що його можна зробити легшим. Java Home знаходить, ось бачу. Java CMD. Бачите, в Java Home каже, що це Java CMD, знаходить його, потім... Ну, можна тут назвати println, да, і подивитися, що це за команда, ось ця, яку він запускає. Ну, не суть в цьому зараз. Суть запустити.
Так, тут на чому зупинились? Запускаємо, деплоїм, да? Деплоїм дуже просто, там реально все елементарно. Ось, це я тут знаходжусь, ні, це не тут. Ось тут. Пишемо як? Git push heroku master. Не на origin, origin йде до гітхабу, да? А ми на heroku. Що робить? Там спрацьовує хук. Що таке хук? Heroku приходить твій код. Він думає, а, прийшов код, знаєш, що я роблю? Ну, в нього хук оцей, типу, як listener спрацьовує. Якщо приходить твій код, я його буду білдити. Він бере gradle, запускає, білдить, і потім бере, запускає прокфайл. Як ми зв'язали цей локальний гід Heroku з нашим гітхабовським? Це ніяк не зв'язано, ніяк. Просто в тебе два тепер як гітхаб. Один Heroku, а другий простий гітхаб. Все. Ти нічого не зв'язував. А, і я просто з свого комп'ютера на Heroku-ський проводить? Да. Ти тільки на Heroku пушиш. Ти не пушиш на Origin, а пушиш на Heroku. Все. Ну що, задеплоїв, да він? Ми так і запушуємо, нічого запускає. Білдить його, збирає і запускає сервіс? Да, ну ось тут можна почитати. Build successful. Discovering process types, procfile declares type web. І от це вам ссылку дав, да? Та ось ссылочку дав вже, може по ній зайти. А як його зупинити будеш? Ну він, там безплатна версія, вона зупиниться через 15 секунд. О, ой, через 15 хвилин. Бач, у нього тут вже була, я ж оцей новий додаток скачав, значить на ньому щось було. Давай попробуємо, як же, to do, да? HTML. Ну, як воно називалось в мене? А чого не задеплоївся, як ти думаєш? Варіанти, накидуємо. Ну, HTML не може бути. Бо я то щось поміняв, а закомітити це ж надо. Коротше, понятно, там я багато робив. Що знову робимо? Heroku. Я ж на мастер запрошую, на мастер. Знову чекаю. Тепер же новий, так? Да? Пішла версія. Він по-новому білдить. По ідеї, навіщо нам взагалі це Heroku, в принципі? Ми могли десь на компаті, да, наприклад, чи на якомусь там application сервері це все діло теж запустити. Це безплатно. А ми от... Да, ти можеш там запустити. Ми вчимось, ну, ми вчимось те, що безкоштовно, за те, що тобі не треба платити гроші. Тобто, а по-хорошому, якщо у тебе є якийсь сервер-брокер, який, ну, там, випущений в інтернет, ти можеш туди, там розвернути просто, от. Да. Запустить, грубо говоря, вот так вот, и будешь так. Да. Тобто Heroku — це не панацея, там просто як інструмент, який ми для деплоя розглядаємо, правильно? Угу. І вже по цьому адресу тепер всі Ні, ну це у нас як ідеальний світ вийшов, але якщо ми вправимося в якусь помилку, якщо самі будемо. Так і так має бути. Ти маєш всі помилки впиратись весь час. То на це можна потратити дуже багато часу. Так і має бути. Смотри, а, ну я все равно не понимаю, нафига нам этот Heroku тоже, если ты можешь дома оставить, грубо говоря, включенным свой компьютер, запустить там проект, прийти куда угодно там и показать или сбросить ссылку кому-то. Це через 15 минут вирубиться, правильно? Де, коли ти заходиш, він буде просто перший раз довго запускатися. Там буде там запускатись, ну, 30 секунд. Але він запуститься. Ну так у тебе вдома воно може бути запущено. Хорошо. Ну а зачем його підключати? Ні, ну просто тут в інтернеті у тебе. У тебе ж вдома де? Ти ж в інтернеті. Ну пробрось про порт собі, у тебе буде інтернет. Ні, ну або так, як хочеш. Айпішник там якийсь. Тут свій айпішник не можеш знайти. Як хочеш.
без питань. То есть, ну, в принципі, це ж как бы. Так. Ну, типа, просто Heroku тобі, ти коли розбираєшся в Heroku, ти розбираєшся в підходах, які, по суті, багато хто використовує. І ти вчишся, а як це ж вони так побудували, інтересно, а як же ж там це запускати? Тобто це просто йде якийсь певний спосіб, ну, там, навчання в такому плані. Mm-hmm. Ну. АВС це щось схоже, так? Да? АВС це щось схоже на це? Чи це... Heroku, давай скажемо, Heroku такий спрощений. Спрощений для деплою. АВС це просто серваки і сервіси, наприклад. Віртуалізація, так? Да? Ти на АВС створюєш чистий Linux сервер і на нього що робиш? Там на АВС можна... АВС він більш складний. Взагалі, що це таке? Це якась віртуальна серда? Це як Heroku, тільки потужніше. Потужніше і більше в нього там всяких сервісів, так. Бо все-таки тут я залежу від Heroku якоїсь інфраструктури. Маю запушити так, має бути так. А там він на інфраструктурі я особо не залежу. Там можу набудувати такий сервак, такий VPN поставити, DNS і всякі різні. Тобто просто тобі дають голий сервак, а ти туди ставиш все, що хочеш, ну, грубо. Ну, типу, так. Да. Там це платно і безплатно? Там є безплатно для користування і платно. Там зараз сервки коштують там 5 баксів місяць. Ну, якісь такі самі простенькі. Це вже не. Це просто. І що туди деплоїть свій проєкт, наприклад, і все, і він там працює в інтернеті, ну, там всі можуть його зробити, і все. Так. Да. А як же ж робить? Так і робить. Тобто ці всі сайти, там, якісь, можливо, Amazon, там, наприклад, так? Да? Він, можливо, там десь на АВС крутиться. Ну, у них свої, да, сервки, я думаю. Ну так, да, десь приблизно так і вони робиться. Це зараз. Ще на Heroku, так? Да? Ну, а Amazon точно на Heroku не крутиться. На безплатно. Так, ну. Я просто чого хочу Heroku показати. По-перше, ти трошечки розбираєшся в деплоїнгу, хоча б трошки. Чуть-чуть. І, ну, якщо вивчити, як, ну, там, 10 етапів, це вже непогано. І другий, який плюс, що в тебе вже в кінці твій додаток задеплоєний, він не залежить від твоєї машини. Від того, чи ти забув її включити, чи не забув включити, да, воно трошки довше буде піднімати. Да, він повільніший, там всього 512 МБ оперативи, да, якісь такі. Але це для портфоліо, щоб щось показати, я думаю, цього типу згодом потрібно. Ну і повчити взагалі, от подивитися, ще нова інфраструктура, скільки компонентів, о, воно більше, більше, більше. Та, типу, так же щось. Це на рахунок Heroku. Ну і приємно, ось я задеплою. До речі, я тут міг свою назву вказати. Бачите, я нічого не вказав, то воно мені є таку назву. Я міг тут якусь назву свою вказати, то воно б ще більш-менш нормально. Це десь на настройках якихось там правил, чи де вказати? Це, ну, коли я створював Heroku Create. А, там через пробір, так? Да. Можеш купити більше сервак на Heroku, буде вже, може, якийсь продакшн можна запускати. Ну, запускають реальні продакшн сайти, запускають, ну, да. Heroku. Ну, залежить, який тебе, ну, да, що тут такого. Який тебе бюджет, які тобі серваки треба, скільки ти готовий виділяти на серваки, які в тебе, скільки в тебе користувачів має підтримати твій додаток? 5, 3 чи 1000, 3000? Чому, наприклад, не зробити стандартно? Ось, ну, як всі роблять. Це довше, бо Heroku тобі вже надає куча додаткових сервісів. Приємну роботу з базою даних. Він сам вміє ну, розширювати базу даних, сам вміє розширювати твій додаток. Він вміє робити гарний моніторинг, статистику по юзеджу робити, як то. Там же все є це. А ти коли свій деплоїш, тобі це все треба самому, ну, налаштовувати. Статистику самому налаштовувати, моніторинг. Налаштовувати базу, да? Щоб ти хочеш, щоб база вона там тебе розширювалася. В Heroku це все з-під капоту дає тобі. Ось і плюси оцього всього. Оцих сервісів, вони тобі дають багато що з-під капоту. І ти там взагалі не парись, ну реально. А коли ти свій хостінг налаштовуєш, ти налаштовуєш сам. Це більше часу, це більше роботи. Ну що? Що ти ще можеш сказати? Це DevOps. А DevOps платиш 2,5.
Ні, ну понятно, що є такі проекти, що ну треба, якби це саме цю роботу хтось буде робити. Не DevOps, програміст. Ну понятно, що програміст може не знати всіх нюансів, тонкостей, да, за цим. То ми там і підтримка сіє, звісно, там і підтримка є, там сервіси, якщо ти подивишся. Там дофігіще в них всяких різних сервісів. Зв'язаних різні бази даних, різні кешові системи. То все, що хочеш. Ось тут є. Де це? Дашборд? Ні. Чи елементи, чи як? Значить, elements. Якийсь MongoDB вже є, Postgres. Потім скедулери є різні. Redis база даних, MySQL, якийсь Heroku Connect. Куча, подиви, куча всяких. Що, я не залогінений чи що? Slack, Live, чати різні, можна підключати до свого аплікейшн, все, що хочеш. З-під капоту. Оце плюси. Ти не думаєш про налаштування, ти не дивись. Ми взагалі про сервер нічого не думаємо, ми тільки думаємо там трошечки конфігурації і push. Все. Конфігурація app.json і proc файл. Все. Ну реально. А ти представи, якби ти на сервак. На сервак треба зайти, встановити Java, встановити Gradle, встановити Tomcat, да, там, ну, наприклад, там. Потім написати, ти заходиш, Tomcat зупиняєш, ну, чи не зупиняєш, там, новий додаток, воно перезапускається. Потім, що сервак повільно почав працювати, де дивитись цю статистику, що він повільно, скільки запитів в секунду, треба якась моніторинг тулза для цього дивитись. Заходиш, дивишся по мені, ну, коротше, хто це все буде робити? Ну, я не кажу, що це панацея, тому що там Heroku всім користувати. Ні, я, наприклад, не за це. У нас була така ситуація, що мені легше було реально сервак скачати і все само запустити. Бо Heroku мене в своїй структурі трошки обмежував. Ну, мені і дорожче. Ну, типа, я навчився запускати, але було дорожче, я думаю, а що я буду платити 20 баксів тут? За 512 мегабайт, якщо я краще буду там платити, я краще куплю там сильнішу машину, там буду платити. Ну, я і це і за цього вирішив. Ну, такі от речі. Так.